Всім доброго дня! З вами канал Зеган ТВ і я Олександр. Сьогодні я продовжую грати ігру Farm Simulator 19, яка недавно вийшла. Оскільки ігра є досить непростою в порівнянні з 15-ю, 17-та частина теж непроста. Я хочу вам порекомендувати, як на старті ігри не стати банкротом, а скажем так, продвигати свою ферму і не йти в мінус, а здобути немалу суму і не зламуючи само собою цієї ігри. Саме в першу чергу, як ми виберемо простий режим, у нас будуть ось ці дві території. Рекомендую із зерносховища все продати зразу ж. В ресторан, наприклад, вивезти весь врожай і продати всі об'єкти, які знаходяться тут, і само собою участки, тому що тут дуже малі поля і від їх вигоди ніякої немає. Після цього, як ви це продасте, продати комбайна, що там ще, там культиватор, сівалку, одного трактора можна теж продати і взяти максимум кредиту і купити участок, на якому знаходиться саме більше поле під номером 8. І постаратися купити цей участок у той момент, коли на ньому буде щось засіяне. Після чого орендувати комбайни, трактора якогось з прицепом чи фуру з прицепом, щоб зібрати врожай. Приблизно, якщо у нас там буде засіяна канола, приблизно, збору врожаю ви получите 350 тисяч євро. І за ці гроші можна знову орендувати техніку і агрегати, щоб обробити і знову засіяти дане поле. Залежить від того, чим і як ви хочете його засіяти. І повторно отримати цю суму. І у вас вже з'явиться після другого засіву і збору врожаю сума приблизно 700 тисяч. І вже можна тоді купити трактора, сівалку, культиватора. Ну і що вам більш таке підходить. І засіяти поле, наприклад, цукровим буряком, як зробив це я. Бо із збору цукрового буряку з цього поля вийде приблизно 750-800 тисяч. Це в два рази більше, ніж засіяти з зерновою культурою. Так що я вам це рекомендую. Ну, прийдеться, звісно, поповозитися з буряком, бо я вже роблю 26-ту ходку цією машиною. Ну, ось такий метод. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Вибачаюсь за звук, тому що записую через телефон. Мікрофон заказав, він іде з Китаю. Всього вам найкращого.